Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск. У студії працює ведуча Ірина Аріон. Кам'янець-Подільський скульптор Сергій Кляпетура працює над ескізом пам'ятника Роксолані. Його замовила громада міста Рогатин, що в Івано-Франківській області. Саме там, за легендою, жила Настя Лісовська, майбутня дружина османського володаря Сулеймана. Ми навідалися в художню майстерню Сергія Кляпетури оглянути на ескіз скульптури, та автор відмовився її показати. Каже, все ще в процесі, і що вийде в кінцевому результаті його творчих пошуків, він і сам не знає. Але розповів про свою участь впродовж року в українських та міжнародних пленерах та творчих змаганнях художників і скульпторів. Цього року багато поїздив десь по Європі, мав 7 пленерів. Це була Литва, Німеччина, Польща, Україні. Тепер повернувся з Тячева. У нас був такий невеликий пленер в Тячеві, в Кам'яні. От буквально там 2 тижні тому закінчився. Ну, так що я весь час щось там роблю, десь там. Переважно з деревом тепер. Така професія, що немає меж досконалості. Треба весь час щось бачиш нове, щось, якийсь інший підхід до матеріалу, до тем, які пропонуються художникам. Ну, це просто такий постійний процес, в якому ти перебуваєш і щось там робиш. Щось нове завжди. Художник мусить робити щось нове, тому що інакше нема художника. До творчих конкурсів у скульптора своє ставлення. Насправді художні твори не можна оцінити і сказати, це ліпший, це гірший, а це такий, а це такий. Думка буде суб'єктивна завжди, і кожна річ має право на життя. Цю моду завели організатори, бо їм треба шум. Ну, от там, я там виграв там щось, а я призер того, хоча це ж не спорт. Народні пісні у роковому аранжуванні звучатимуть в обласній філармонії 14 жовтня. До свята Покрови хмельницький гурт «Моторола» та академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля» підготували концертну програму. Програма буде патріотичного спрямування, там будуть козацькі пісні, повстанські пісні, стрілецькі пісні, пісні про Україну. А з «Моторолою» це буде нове бачення козацьких пісень у рокових обробках. Гурт «Моторола» не вперше виходить на одну сцену з козаками Поділля. Колективи мають спільну концертну програму, у якій 13 пісень. Цю програму ми пропонуємо як альтернатива нашій моторольній програмі авторській. Звичайно, буде родзинка в цьому ювілейному концерті, тому що візитівка ансамблю «Козаки Поділля» є пісня, яку свого часу написав Болема і Мирослав Воньо. Це «Козацькому роду нема переводу», і я спробую заспівати цю пісню разом з ансамблем «Козаки Поділля». Спільний концерт «Мотороли» та «Козаків Поділля» відбудеться 14 жовтня о 17-й годині в обласній філармонії, а 17 жовтня о 18:30 колективи вдруге виконають цю ж програму. Власний мультимедійний проєкт «Розділові» вперше презентує у Хмельницькому поет Сергій Жадан. Про це нам повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Свої вірші Сергій Жадан читатиме у музичному та відеосупроводі. Побачити і послухати проєкт «Розділові» можна буде 17 жовтня о 18:30 у міському будинку культури. Що таке розділові? Це такий певний перформанс, сплав різних мистецтв. Це поезія, це музика і це відеоарт. Тобто ми почуємо вірші Жадана під супровід музики і, відповідно, який буде підсилюватися відеорядом, який буде створюватись просто от на очах у людей. Ну і що хотів сказати, що цей проект, він не є сталим, то він постійно змінюється і, власне, постійно йде якась імпровізація на сцені. Тому, якщо 6 років назад це була одна поезія Жадана, то вже сьогодні це зовсім інші вірші, інша музична партитура, ну і, відповідно, інший відеоарт. І на цьому ми завершуємо випуск. До зустрічі в ефірі.